Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на важливу та актуальну тему, яка турбує багатьох українців у Німеччині. Ми розглянемо питання реєстрації українських транспортних засобів після 30 вересня 2024 року та обговоримо, чи дійсно українські водійські права визнаються в Німеччині без необхідності складання іспитів. Які зміни чекають на водіїв і що варто знати, аби уникнути непорозумінь? Останнім часом на ці теми поширюється чимало різної інформації, тому ми розберемо, що є правдою, а що фейком. Я Олег Поліщук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Лишайтеся зі мною, щоб отримати перевірені відповіді на ці два актуальних питання. Після 30 вересня 2024 року транспортні засоби з українською реєстрацією, які перебувають у Німеччині більше року, мають бути зареєстровані. Федеральне міністерство цифрових технологій та транспорту БМДФУ досягло згоди з федеральними землями щодо процедури реєстрації, яка враховує особливу ситуацію українських біженців. Ця процедура, а також інші окремі питання були узагальнені у спеціальній анкеті. Посилання на анкету я залишу в описі до цього відео, а ми рухаємось далі. Ви можете подорожувати в Україну на вашому авто з німецькими номерами, але тільки за умови, якщо ви перебуваєте на консульському обліку у посольстві України в Німеччині. В іншому випадку вас в Україну на власному транспортному засобі на німецьких номерах не пустять. Я вже сам знаю випадок, коли людину розвернули на митниці через якраз відсутність консульського обліку. Так, ви можете перереєструвати ваше авто, яке знаходиться на німецькій реєстрації, в Україні знову на українську реєстрацію. Але мені не вдалося знайти якогось центрального рішення, яке би мало відповідь на це питання. І наскільки я зрозумів, то федеральні землі будуть самостійно приймати рішення стосовно повернення вам всіх необхідних документів для того, щоб ви в Україні знов змогли пройти перереєстрацію. Тому, скажімо так, ця опція можлива, а ось за якою вона буде проходити процедурою, мені на сьогодні встановити не вдалося. Федеральне міністерство цифрових технологій та транспорту та федеральні землі Німеччини домовились, що транспортні засоби з українською реєстрацією протягом одного року після перетину кордону можуть вважатися авто, які перебувають у міжнародному русі, що дозволяє їм тимчасово брати участь у дорожньому русі відповідно до параграфа 46 про перереєстрацію транспортних засобів. Таким чином, для новоприбулих водіїв спочатку немає обов'язку реєстрації. Хто хоче отримати ще більш детальну інформацію стосовно цього питання, переходьте до опису під відео. Посилання на джерело інформації ви знайдете там. А ми переходимо до другої частини нашої програми і розглянемо питання, пов'язані з легітимізацією українських водійських посвідчень на території Німеччини. Друзі, на сьогоднішній день це звичайний фейк. Ніякої достовірної інформації, що у Німеччині дозволені українські водійські посвідчення без іспитів, поки що немає. Так, Україну планують включити до додатку 11 положення про водійські посвідчення в Німеччині, проте наразі невідомо, як і коли будуть розроблені чіткі механізми для реалізації цього питання. І так, що відомо на сьогодні стосовно водійських посвідчень українців в Німеччині? З загальних джерел відомо, що ще 18 липня 2022 року Рада ЄС прийняла постанову Європейського парламенту щодо встановлення особливих і тимчасових заходів у зв'язку з вторгненням Росії в Україну, яка стосується водійських посвідчень українців. Ця постанова ЄС, номер якої ви зараз бачите на екрані, набрала чинності 27.07.2022 року. Відповідно до статті 9 параграфа 2 – дія постанови закінчується 5 березня 2025 року або раніше, якщо буде втрачено статус тимчасового захисту. Тож, друзі, на сьогодні це єдина дійсна інформація на рівні Європейського Союзу про термін дії українських водійських посвідчень. Лінк на постанову я також залишу в дописі до цього відео. А ось інформація, яку мені вдалося знайти вже у німецькому інформаційному просторі. І так, Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини опублікувало відповідні вказівки щодо осіб, які мають українські водійські посвідчення. Якщо ви маєте дійсне українське посвідчення, вам не потрібно вживати жодних заходів до закінчення терміну дії статусу захисту. Ваше українське водійське посвідчення наразі визнається в Німеччині –
та в усіх країнах ЄС відповідно до зазначеної вище постанови. Нотаріальний переклад водійського посвідчення або міжнародне водійське посвідчення не потрібні. Якщо ви маєте цифрове українське водійське посвідчення, то при поданні цифрового водійського посвідчення можна підтвердити наявність водійських прав через запит до українських органів. Таке посвідчення теж визнається. Якщо ви втратили свої водійські права або вони були викрадені, зверніться до органу, який видає водійські права за місцем вашого проживання в Німеччині. Не можу точно сказати, що ви отримаєте взамін, але я чомусь впевнений, що це не буде водійське посвідчення німецького зразку. А скоріш за все ви отримаєте завірений печаткою папірець, який свідчить про втрату ваших водійських прав та надає вам право користуватися і надалі вашим транспортним засобом на території Європейського Союзу. Хоча можливий і якийсь третій варіант. Дайте знати в коментарях, якщо вам щось відомо конкретно з цього приводу. Якщо ви є українським професійним водієм та виконуєте поїздки, для яких згідно з законом про кваліфікацію професійних водіїв, а це параграф 1 Berufskraftfahrer Qualifikationsgesetz, то вам потрібна кваліфікація. Зазвичай необхідна основна кваліфікація, яка підтверджується через код 95 у FQN. Тільки визнання українського водійського посвідчення тут вам буде недостатньо. Регламент ЄС надає країнам-членам можливість визнавати українські кваліфікаційні посвідчення на термін дії часу тимчасового захисту та за умови додаткового навчання та складання іспиту. Федеральне міністерство цифрових технологій та транспорту вже розпочало законодавчу процедуру для створення необхідних мір та правових основ для тимчасового визнання українських кваліфікаційних посвідчень водіїв у Німеччині, як того вимагає ЄС. До тих пір, поки це не відбудеться, ваші права не можуть тут бути визнані. Але все ж таки Бундестаг вже на шляху визнання українських посвідчень професійних водіїв. І причина для цього – це нестача кваліфікованих кадрів. Загалом німці планують спрощення процедури для визнання водійських посвідчень шляхом внесення відповідних змін до нормативних актів. Таким чином Україна буде додана до списку держав у додатку 11 «Fahr Erlaubnis Verordnung» та українські професійні водії отримують можливість легально подавати заяви на отримання водійських карток в комерційних, вантажних і пасажирських перевезеннях. А українська мова буде додана до додатку 7 «Fahr Erlaubnis Verordnung» як додаткова мова для складання теоретичного іспиту. Зверніть увагу, що на некомерційні транспортні засоби перевезення для гуманітарної допомоги закон про кваліфікацію професійних водіїв не поширюється, тобто вони можуть здійснюватися без FQN та коду 95. Посилання на джерело інформації я також залишу в дописі під цим відео. Тому для більш детального вивчення інформації стосовно того, як регламентуються дії професійних водіїв в Німеччині, за потреби ви знайдете там. А у мене на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео через свої соціальні мережі, щоб його змогли побачити якомога більше людей. І не забувайте за вподобайку, за яку для вас від мене вже заздалегідь велика подяка. Я Олег Поліщук, а ви на каналі «Німеччина загалом та зокрема». До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!